Французькі авіатори у розпал пандемії шукають пристосування на ринку праці. В департаменті Лої Гаронна керівництво відряджає своїх незайнятих через карантин співробітників туди, де потрібні кваліфіковані кадри. Лоран Де Конті раніше працював оператором станків, які виготовляють деталі для літаків. А нині влаштувався на фірму, яка виробляє варення та джеми. Каже, безробіття йому більше не страшне. Рано чи пізно все повернеться до звичайного режиму, а поки бодай один тягар з душі зняв, та й бос мій задоволений. А взагалі, обмін досвідом корисна річ. На тлі санітарної кризи та зменшення замовлень Жиром Курзе, колись голова компанії з виробництва авіадеталей, був змушений скоротити 19 осіб. Ще торік штат його фірми налічував 57 людей. Мені знадобилося приблизно 8 років, щоб знайти людей, найняти та навчити всьому. І звільняти співробітників через кризу жахливо і дуже недалекоглядно. Криза вже триватиме ще десь рік. Програма з тимчасового залучення сторонніх кадрів стартувала ще минулого літа. Участь у ній взяли більше десяти компаній. У деяких галузях, наприклад, у сільському господарстві практика аутсорсингу кадрів існує вже давно. Хотілося б поширити це й на інші види виробництва. Французький ринок праці, який більшість у Євросоюзі, сильно постраждав через пандемію коронавірусу. За даними Європейського фонду з поліпшення умов життя та праці, через кризу роботу втратили близько 6 мільйонів європейців.